Двоє рідних братів загинули у трагічній аварії на Сторожинеччині. Моторошне ДТП трапилося цієї ночі неподалік села Панка. 22-річний місцевий житель за кермом «Мерседеса» під час обгону не впорався з керуванням. Автівка злетіла з дороги і врізалася у бетонний місток. Водій помер на місці, а його 16-річний брат – дорогою до лікарні. Трьох пасажирок шпиталізували, одна з дівчат у важкому стані. Ще одна смертельна аварія сталася на Вижниччині. У ніч суботи на неділю у селі Волоці 43-річного чоловіка на смерть задавило трактором. Місцевий житель з невідомих причин з'їхав з дороги у кювет, де транспортний засіб перекинувся.